Але чайник не простий, чайник золотий. Як воно огідно скрипить. Маємо клієнту зайві гроші. Та викиньте цей хлам. Викиньте вже нарешті цей хлам. Навіщо ти його зберігаєш? Блін, ну воно мені треба було. Ну, мабуть, треба, я не взявся. Вітаю, друзі. І так. Тик-тик-тик. Чайник потарабанив. Але чайник не простий, чайник золотий. Так, чайник дорогий. Моделька чайника у нас ось така. І як бачите, клієнт його вже самостійно крутив. Так. Тудун. Ого. Ку-ку. А у нас... А навіщо підставку розбирали? Ну, крутилося підряд, так розумію. Як воно огідно скрипить. Так. Що ми маємо? Маємо клієнту зайві гроші. Навіщо знімати те, що не зламане? Аби зняти? Ну, контактна площадка. Але це знизу, наскільки я собі пам'ятаю. Да, вибачайте за погане освітлення. Зараз я, мабуть, ще з іншої сторони лампу додам. Бо... Ай, і зачепив. Ну, звісно. Бо нема електроенергії, рашисти кляті, блін. Все як завжди. Так, зараз спробуємо. О! І, мабуть, буде трошки краще. Не критично, але краще. Краще стало чи ні? Чи гірше? Ні, трошки краще. Так, коротше. Навіщо клієнт розібрав чайник? Навіщо, не знаю. Але більш не робіть такого, будь ласка. Це є до клієнта і до тих, хто, може бути, подумає мені вислати чайник на ремонт. Так, це буде окрема ситуація. Прибрали поки. Давайте подивимось, що тут він надіагностував. Тут зберемо на місце окремо. Єдине, що... Да, і перепрошую, я хворію досі. Все ніяк не вичухаюсь. Як казали в анекдоті, кляті родники. Коротше, буду намагатися менше говорити, більше показувати. А, бачите? Модно. А, я думав, сенсорно. Так, кнопочки. Ні. Модно, але не сильно. Так, і що там? Ні, давайте підемо обережненько. Традиційно, обережно. До речі, тут його вже покоцало до мене. Я тільки зібрався коцати. Ай-яй-яй. Що ж ви так мене підставили? Я так хотів покоцати. Жарт, якщо що. Типова Philips ж. Да, філіпсовська схема. Типова окремо у нас блок живлення, окремо блок управління. І окремо у нас... О, давайте я забувся, я можу по-модному це робити. В коробці, тому що ніяк не зроблю огляд на нього. На неї. Це вона, це відкрутка. І гадайте, гвинтик. Не то пальто. Мабуть, все ж таки цей. Схоже. Так. Демонстративно вмикаємо. Жух, красиво все. Професійно. З відкруточкою. Але оце виймати склад мене дратує. Звичка така проще. Ну то таке. Так, і що ми маємо? Ми маємо банально відгорівший контакт, який клієнт намагався паяти. Щось привіт, так не роблять. Він був у нас сюди. Ну, все ж таки ця частина нам треба. Скотч клієнт буде сам відмивати. Що зможу, відберу обережно. А далі. Нам треба довжина. Я не знаю, що людина паяла. Якщо врахувати
Вибачайте, я тут намагаюсь розкластись з цією хворобою. Трохи завали. Якщо врахувати, що ось тут оце повинно бути так, можливо, людина припаяла перемичкою. Ну, тобто щось допаювала. Якщо просто тупо олово, ну така собі ідея. Коротше, нам треба ось така запчастина. Тепер питання, де її взяти? І це, по суті, я дивлюсь, чи можна стибрити звідсіля сюди якраз перемичкою, бо це силові. Це 220. Але ні. Тобто, термодатчик нас не врятує. Тоді так. Зараз шукаю. Сподіваюсь, що в мене щось подібне є. Хоча б по довжині. Якщо ні, треба буде шукати сам блочок. Весь в комплекті. А враховуючи, що тут дофіга, як правило, тільки 3, а термодатчик окремо. А тут термодатчик, походу, вбудований. Ось він. Вбудований в чайник, мабуть. Я не впевнений, не стверджую. Ну, я думаю, що... А що я там думаю? А що я думаю? Я не бачу тут термопари. Ну, якщо контакти на неї є, то, можливо, вона всередині є. Хто знає, хто розбирав подібне. Розбирати я не буду, воно на загнутих металевих ніжках. Відповідно, коротше, я не буду. Але хто розбирав, скажіть, чи є там термопара, чи може термістор банально, чи гресь його знає. Ну, якось воно ж температуру поділяє. Навіщось виведене. Причому, я не впевнений. Ну, давайте, мені цікаво, там термопара, чи там термістор. Наче там намальований плюс. Розберемо додаткові очі. Опа. Ні, то не плюс. То не плюс, але гресь його знає. Роз'єм-то. Іде не просто роз'єм. Роз'єм через конденсатор, це все діло. Так, одна, друга на резистор. Через резистор прийшло. Ага. На плату. Ну, коротше. Я думаю, що все ж таки там термопара. Дроти відрізняються полярністю, значить. Так. Чисто з догадки, але... Коротше, це я розберусь потім. Ладно, шукаю і продовжуємо. Так, картинка трошки змінилася. Ввікнув інше світло. Так ось, як мені дружина казала, та викинь ти цей хлам. Викинь ти вже нарешті цей хлам. Навіщо ти його зберігаєш? Камера зараз туди фокуснеться на той хлам. Коротше. О. А я не викидаю. І дивіться, що я знайшов. Ні, це не 2 гвинтика. В даному випадку шурупчики. А ось таку штуку. Та-да. Да, воно візуально не підходить. Але, як кажуть, діло майстра боїться. Так, це у нас було ось так. Щелк є. Контакт надійний. Далі. Трошки треба підігнути, щоб воно зафіксувалося. Далі воно стає. По довжині воно туди теж стає. Тепер дивіться. Думав зняти окреме відео. Да, це теж звідтіля, але це вже інша історика. Була ідея у мене оце діло на точкове зварювання прикріпити. Як там було? Ось так. Ні, ось так воно кріпиться. Ось так. Якщо комусь важливо, якщо у когось відламається, то воно ось в такому положенні. Ось це у нас контактна площадка. Була ідея у мене вичистити і з 2 сторін на товсту нікелеву стрічку на точкове зварювання. Але ідея відпала. Якщо що, можливо, у когось буде така схожа проблема, то майте на увазі, що так можна спробувати. І того, контактна площадка у нас є зі своїм без будь-яких перехідників. Далі що ми робимо? Далі ми беремо стару площадку контактну і нею вставив тепер
Треба просто, щоб повільно, рівно заходило. І нею ми затискаємо для жорсткої фіксації. Тепер ми перевертаємо цієї чудо і дивимось, що у нас, де воно там є, я вже заплутався. Ось з цієї сторони крайня висота співпадає, але висота ж нам мало. Я думаю, куди воно виходить. А давайте, що я думати. Як в старому анекдоті, що тут думати, тут стрибати треба. Так ось. Бляха. Купа ламп, купа всього з цими рашистами. Мудаками, що вже сів. Ні. Батарейка сідає. Треба поміняти. Значить, якщо у нас крайня 9. Якийсь опір з'являється, то щупи брудні просто. На чого опір? А, може... О. Ага. Коротше, воно. Перепрошую, хриплю. Далі хриплю. Так. Оце ми ставимо. Оце ми сюди якось під'єднуємо. Якось чіпляємось. Я сподіваюся, що воно... Ні. Щоб наверняка. Ну і все. Походу опір той же самий падає. Тому, по ідеї, повинна запрацювати. По ідеї. Але ідея... Це добре. Господи. А практика покаже зараз. Значить, що роблю? Збираю назад. І сподіваюся, що зараз хоч якась електроенергія буде, бо я не сильно хочу за відсутності графіків вмикати інвертор. Інвертор є, але він зараз на 20% акумулятор. Тому виробився. Можу перемкнути на поставити менший, там на 5 відсотків, і вимкнути, перевірити. Але теоретично можна дати зараз електроенергію. Так, ладно, демагогія. Збираю це, термопасту обов'язково міняю на нову. І ми зараз з вами будемо бачити, чи з'явилось чудо, чи ні. Так, що там у нас? Буль-буль. Сподіваємось, не бахне. Так, ну, електроніка у нього була жива. До речі, що там вам буде видно? Ось так. Ні, ніфігаськи. Шукаю ракурс, щоб було видно. О! А ну давайте я світло приглушу. І мінімалка у нас 40. Дивимось. Якщо я трошки до центру подсуну. Ось таке. До речі, коли чайник увімкнений, так не раджу робити. І піднімати чайник увімкнений теж не треба. Отак псуються контакти. Ну, чекаємо. Поки навіть не шумить. А, ні, щось класного. Що, воно вже там 40 разів чи що? Чи те пішов на гріх, чи вона думаючи? Може вона думаючи? Ну, наче булька. Наче булька. Ось так, тичково. Так, мабуть, 40 все-таки мало, давайте ми сотню виповнимо. Думаю, краще стити. Ну, вибачайте. Не зі зла. Ну, бульбахи йдуть. Видно вам? Сподіваюсь. Ось так. Буль-буль-буль-буль-буль. З'являється, з'являється. Я, мабуть, цей момент прошвидшу. І будемо їх отакі. Якщо не забуду, звісно, не додавати. Коротше, мовчу, хай. Кипить.
Не хоче камера фокусувати сюди. Тому сюди фокусується. Коротше. О. І фікус. Туман пішов. Парилка, парилка, парилка. Прямо на камеру парилка. Блін, вибачайте, камера. Все? Ну що, прибирай, бо мене зараз камера мені зіпсує. Все ж таки. Окей. Контакт є. Ще раз, тобто ми, виходить, ставимо. Угу. А якщо просто... Ну, можна було проще перевірити. Раз. Раз. Працює. Можна віддавати. Наразі що? Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!